правильно, правильніше під час якраз захисту України. Саме це місце, пам'ятник площі біля Івана Мазепи, збирати людей. І це повинно надихати на подальше звершення, знову ж таки, в захисті України. Які заходи ще сьогодні заплановані до Дня Державності? Ну, так сталося, що на сьогодні сесія, це не запланований захист до Дня Державності. Повторюся, під час війни все це обмежено, все доволі обмежено, і бачите, сьогодні доволі символічне було покладання, без промов і без музичного супроводу, тому всі інші події, які потрібно було проводити в День Державності, ми будемо проводити після перемоги.